Слава Ісусу Христу! В ефірі католицька програма «Скеля» і, як завжди, наш випуск присвячено життю Вселенської Церкви. Сьогодні пропонуємо вашій увазі. Традиційний перегляд важливих подій у християнському світі. 16-та річниця смерті легендарного отця Рафала Кірницького. Спогади очевидців у рубриці «Портрет». Програма «Скеля» святкує один рік. Запрошуємо вас дізнатися, як усе відбувалося, та познайомитися з творцями програми. І на початку – найважливіші події життя церкви за листопад. Дев'ятнадцятого листопада папа Бенедикт XVI розпочав свій візит до Беніну. В духовній семінарії Святого Гала в місті Квіда святіший отець помолився біля гробу кардинала Бернардина Гантіна, а також відвідав катедру непорочного зачаття. Наступного дня папа очолив службу Божу на стадіоні Дружби в місті Котону. На урочистість прибули віряни з Гани, Нігерії, Того, Нігеру, Буркіна-Фасо, Кот-д'Івуару та інших африканських країн. Після святого причастя відбулася церемонія вручення папою апостольського повчання Африка Мунос президентам єпископських конференцій континенту. Це плід синоду єпископів, що відбувся у Ватикані у 2009 році на тему «Церква в Африці. На служіння примирення, справедливості та миру». Святіший Отець висловив побажання, що церква в Африці ставатиме дедалі більше сіллю цієї землі, яку Ісус Христос благословив своєю присутністю, коли тут знайшов притулок, втікаючи від переслідувачів. Одразу після відбуття Папи Римського з 21 по 24 листопада в Котону відбулася нарада глав національних єпископатів, темою якої стала стратегія реалізації повчання Африка Мунос. 17 листопада коптські християни вийшли на демонстрацію в Каїрі, щоб пом'янути загиблих від рук єгипетської армії 9 жовтня. Цього разу також не обійшлось без сутичок. Колона рухалась від передмістя Шубра до центру Каїру, коли їх заатакували місцеві жителі, кидаючи в них каміння. Внаслідок сутичок 25 осіб отримало поранення різної важкості. Християни, що складають 10% населення Єгипту, давно скаржаться на утиски зі сторони влади. 9 жовтня під час мирної демонстрації коптів поліція та армія несподівано заатакувала протестувальників, вбивши близько 25 осіб. Рішенням синоду єпископів УГКЦ із благословення апостольської столиці буде створено три нових метрополії. 29 листопада буде проголошена Львівська митрополія з осідком у Львові, 13 грудня митрополія в Івано-Франківську, митрополія у Тернополі 22 грудня. Першими митрополитами стануть владика Ігор Возняк, владика Володимир Війтишин та владика Василь Семенюк. Саме зрозуміло, що найбільше є злокалізовано греко-католиків в Західній Україні, і це є три області. І в цій моделі навіть також є добре у земному, у державному функціонуванні, що ми будемо мати якийсь більший контакт з державними владами. І тут, наприклад, митрополит Львівський не буде представляти лише, для прикладу, Львівську архієпархію, яка охоплює частину Львівської області, буде представляти цілу Львівську область, цілі всі греко-католицькі громади. Значить, це був довготривалий процес. Чому? Тому що треба було визначити, які є права митрополита відносно єпископів, які є обов'язки відносно єпископів, які місце стосунки митрополита щодо єпископів, щодо патріарха, які він може приймати рішення сам в контексті митрополії, які мусить узгоджуватись з патріархом і нашим. Тому це просто зайняло трохи часу. Це є закономірно. Я не маю ніякого сумніву, що патріархат у нас буде. Так, я думаю, як кожен з нас, коли він росте, не має ніякого сумніву, що він стане дорослим. І патріархат – це певна дорослість церкви. Я думаю, що проголошення митрополії – це нормальний зріст такий до того, що свій час також прийде, коли ми дозріємо, і всім стане зрозуміло, і нам, і Господь явить цю свою волю, що має постати цей патріархат. Ну, я не знаю, яку ви мали реакцію, чи ви думали про якусь реакцію вашого сусіда, коли ви збирались одружуватися. Ну, ви собі одружувалися, і все. Чи ви як будували хату. Це наша внутрішня справа, і як хтось буде тішитись. Ну, дякую, що він разом з нами тішиться, коли когось то буде дратувати. Ну, ми не можемо, як кажуть в нас народи, ще такий не народив, що всім угодив.
Це життя нашої церкви, наш розвиток, наше функціонування. 21 листопада в державній виправній колонії номер 110, що знаходиться в селі Держів на Миколаївщині, відбулось урочисте посвячення каплиці для засуджених. Протягом 5 років вона зводилась руками в'язнів за сприянням адміністрації та під керівництвом капелана установи священника ОГКЦ отця Андрія Заріцького. Після посвячення новозбудованої каплиці відбулося святкове богослужіння. Відтепер в каплиці відбуватимуться регулярні богослужіння. 23 листопада у 16-ту річницю смерті єпископа Рафала Владислава Кернійського у львівських римокатолицьких храмах вшанували його пам'ять. О 10-й годині меса відбулася у львівській катедрі, де єпископ Рафал Кернійський був багаторічним настоятелем. А о 18-й годині його було вшановано у францисканському храмі Святого Антонія на Личакові. У своїй проповіді настоятель храму Святого Антонія отець Владислав Лізун розповів про важкий життєвий шлях, який пройшов отець Рафал, та величезне значення його служіння для вірних римо-католицької та греко-католицьких церков. Нагадаємо, що нещодавно була видана книга про цього видатного архіпастиря. Служив Богу і людям єпископ Рафал Владислав Кернійський. Дехто каже, що ця людина втримала на своїх плечах храм Святого Антонія і латинську катедру у Львові у часі радянського лихоліття. Дехто каже, що без цієї людини католицька церква в Україні втратила би неймовірну кількість вірян і священнослужителів. Суворий і вимогливий, проте жертовний і безстрашний отець Рафал Кернійський став справжньою легендою. Про життя священика, що своє служіння Богу поставив вище за власне життя і комфорт, дивіться у нашій наступній рубриці. Коли після війни виїжджали його брати францисканці в Польщу, йому також було запропоновано разом виїхати з його згромадженням, але він сказав, що він залишається тут, на цій землі, бо він тут є більше потрібний, ніж там, тому що там є багато священиків в Польщі, а тут дуже мало є. Був період його житті, коли він був в лаграх, після цього, як він вийшов з лагерів, після цього, як він працював на світських працях, вдалося випросити, можна сказати, у влади таку справку, яка давала дозвіл на працевлаштування тут в Катедральному соборі. І це було першим знаком, що отець Рафал стає на своє місце, стає на служінні людям і Господу Богу. Отець Рафал ставав в 5-й годині, лягав спати невідомо коли, може 12-та, може 1-ша, бо він жив, він жив в нас. І ми бачили, ми чули, як рано, наприклад, дзвонить один годинник, другий годинник, що 5 хвилин. По 5 годині йому, незалежно від того, коли він ложився спати, він на 5 годині вже ставав.
поранна туалета і до костела. В 6-й годині він вже був в костелі для того, що були люди, котрі йшли на роботу і хотіли прийняти Ісуса у причастя. Відкривав костел. Пів 8-й була служба Божа. То було залежить від нас, хто інший є. Але тут, на тих теренах, то ми рахуємо отця Рафала засновником нашим, для того, що він нам опікувався. Ми з нього брали попросту приклад. Він був нашим отцем духовним. Він нас дуже багато всього навчив. Отець Рафал був дуже вимогливий і до себе, і до всіх. До нас теж. Він був дуже пунктуальний. З однієї сторони був він такий, в нього характер. Але з другої сторони він, напевно, хотів навчити, бо людей, щоб, наприклад, хтось прийшов до сповіді і говорить не про себе, а про когось. То тоді він тоді попросту ставав суворіше. Він хотів, щоб попросту людина вимагала від себе, а не наговорювала на когось іншого. Він дуже був такий, би сказати, людиною еродичною, він знав і психологію доброю людиною, і одним словом, що його не можна, так не дуже так легко було його обманути. Раз на місяць отець Рафал їздив до Луцька, до Рівного, бо там були римокатолики, збиралися, просили, щоб до сповіді, до намащення хворих, щоб до причастя, перша п'ятниця. І він ранесенько тут пів 8 відправляв службу Божу, їхав на цілий день, вертався пізно вечором. Так само кожну першу п'ятницю місяця він їздив додому пристарілих. Він допомагав і не тільки духово, але кому треба було фінансово, то теж допомагав фінансово. Початку 90-х роках, коли вже був висвячений на єпископа, йому почало давати збій його здоров'я. Він неодноразово лежав в госпіталі, мав операції. Пізніше здоров'я не покращувалося, а погіршувалося, його сили опускали, але він завжди був оптимістичний, завжди зранку його була одна думка, що він мусить їхати на службу, що він мусить йти сповідати і що він знову мусить служити. І так кожен день. І я думаю, що його служіння, його приклад, його відданості передається по сьогоднішній день для нас, священнослужителів, і для всіх мирян. Він був дуже побожний. Я навчилася від нього, можна сказати, дуже багато. Я його дуже поважаю. І якщо з мені навіть тепер щось потрібно, то йду молитися, просити, щоб він мені поміг, і завжди отримую від нього це. «28 листопада 2010 року на телеканалі ZIK вийшов перший випуск програми «Скеля». Протягом року ми разом з вами відкривали багатий світ католицької церкви через її історію, навчання, життя святих та сучасні події. Пропонуємо вам зазирнути за лаштунки та познайомитися з творцями програми «Скеля». Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Я вітаю всіх наших глядачів. Це перший випуск католицької програми «Скеля». І темою нашої сьогоднішньої передачі ми обрали святість. Оце початок нашої програми був від такий спонтанічний. Зібралося в сумі 4-5 людей і почали говорити про те, щоб дуже гарно було би, щоб було слово побожне. Теж церква наша цього потребує, ми самі цього потребуємо. І ці спонтанні зустрічі, ці розмови на темі, як би це виглядало і що ми можемо зробити, перетворилося в цю програму. Це 4 рубрики. І початок був, власне, від в сумі 4 людей світських. Підтримала це церква, напевно, в постаті слова єпископа. Давай, текст. Можна, так? Да? Слава Ісусу Христу!
Ну, це складно, це трішки не моя сфера працювати ведучим. Я себе не дуже впевнено почуваю в такій ролі себе. Але я стараюся і думаю, ну, справа не в тому, як я виглядаю, а справа в тому, що ми робимо разом, ну, що ми продукуємо, що ми доносимо людям. Це важливіше набагато. Ну, як вже сказав отець Кусий, все почалося спонтанно, з ідеї, всі почали про це говорити, друзі, і запропонували це архієпископу Мокшицькому, він підтримав, і ми почали робити цю передачу. Я до того працював на різних каналах, і так сталося, що я тоді вже був вільний, от, і почали поступово робити скелю. Одяг не знищив, навіть волосся не спалене. Це дуже важливі знаки і символи, що Бог потрафить оборонити кожного, хто буде йому вірний. Здається, Августин так сказав, що врятуєшся сам, і навколо тебе спасуться тисячі. Участь в проєкті «Скеля» для мене теж є певною мотивацією лишатися християнином і християнином не пасивним. Коли я роблю ці передачі в «Скелі», так, то це мене змушує багато читати, багато для себе відкривати в церкві. Тобто я читаю Святе Письмо і дізнаюся про різних святих, про яких взагалі раніше не чув. Тим часом свята Ніно, уникнувши долі Ріпсіме, прийшла з Вірменії в Віберію. І, ну, це мене повчає і також якби дає мені духа. Ну і сподіваюся, що глядачам це також багато відкриває. Чому потрібна присутність церкви на телебаченні? Бо так як не раз неодноразово говорять чи священники, чи єпископи, що церква не заключається в спільноті лише, де практикуються таїнства. Церква потрібна кожній людині, чи то вдома, чи то в місці праці. І тому теж таким основним в сумі завданням нашим дойти, достукатися до серця людини. Ну, я вважаю, що церква дуже багато втратила, коли не ввійшла якби в медіа, на телебачення і в інтернет ще на початку 90-х, не розвивалася ця галузь. І тепер є дуже-дуже багато треба надробити, тому що телебачення і інтернет сьогодні є дуже потужним способом євангелізації і пропагування християнських цінностей, що, на жаль, дуже-дуже мало використовується. Тому я сподіваюся, що скелю ми будемо розвивати і робити все краще, все більше, і це дасть свій плід. Амінь. Це все на сьогодні. Дивіться наш наступний святковий випуск 25 грудня у день Різдва Христового. А я прощаюся з вами і бажаю доброго приготування до цього великого свята. На все добре!